Леся Українка, ти не хотів мене взяти. Ти не хотів мене взяти, полишив мене тут на сторожі. Ти мені заповідав скрасити могилу твою в білий мармур, і плющ, і криваві осінні рожі. Ти мені заповідав носити жалобу мою, так як носять в легендах царів немовчазні хороші. Довго ждать мені, друже, що мармур не тесаний твій, що немає на чому повитись плющу жалібному. Не цвітуть ще осінні троянди в порі весняній. Камінь, темряву й кров маю тільки ще в серці сумному. Не здаюсь я царівною людям в жалобі моїй. Ох, як часто мене опановують сни зловорожі. Сниться все, що я голову раду на страту несу. Але то тільки сни. Я повинна стоять на сторожі. Бо мені заповідано в спадок жалобу й красу. Білий мармур і плющ, і криваві осінні рожі.